У Тернопільському драматичному театрі зібрали 6 музичних інструментів для Чорнобаївської музичної школи, що на Херсонщині. Про це розповіла директорка обласного департаменту культури та туризму Світлана Байталюк. Каже, їх віддали заклади культури. Баян і скрипку нам принесла філармонія, гітару – музей національно-визвольної боротьби, дві труби – мистецький коледж Соломії Крушельницької. Після деокупації на Херсонщині відновлено роботу 9 мистецьких шкіл. Звичайно, це мало, але робота продовжується і на часі в них відновлення ще 2 шкіл. Одна з них якраз, власне, в Чорнобаївці. Директор Тернопільського драмтеатру Борис Репка каже, від їхнього колективу для музичної школи придбали бандуру. Її ціна – 30 тисяч гривень. Вона нова, вона з фабрики, вона з Ілюйської фабрики, новенький інструмент. І тішимося, що ми маємо цей зв'язок. Снаряд попав в те місце, де зберігались інструменти. В тому є найбільша проблема. Тобто школа вона буде працювати, далі продовжує працювати, але саме з інструментами є найбільшим потребами. Начальниця відділу культури Чорнобаївської територіальної громади Віра Антонова каже, Тернопільщина – перша область, яка надала їхній громаді нові музичні інструменти. Осколками побили піаніно, порвало бандури, корпуса полопали. Потреба залишається, тому що ще і флейти, і ті ж самі бандури, і нас викрала колаборантка клавіші, діти навіть ще й не грали на них новенькі, і клавіші, і мікрофони. Це дуже нам потрібно, тому що в нас дітки навчаються, ходять, навчаються дистанційно. Усі інструменти запаковують та відправляють у Чорнобаївку. За словами Світлани Байталюк, окрім музичних інструментів, також відправляють понад 1200 книг. Наталія Бончук, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.